переселенці на Буковині не є гостями, вони це отримали другу домівку. Двічі збивали ракети над нашою територією. У нас всі ресурси і фінанси в державі скеровуються виключно для потреб сил оборони. Я особисто не можу в це повірити, у ті підозри, які йому висуваються. Доправлено було понад 3000 тонн виключно лише продуктів харчування. На початку завжди міський голова Роман Клічук був поруч зі мною. За 100 днів війни Чернівецька область стала тиловим регіоном, куди переїхало багато переселенців та підприємств. Що для області стало найбільшим викликом за цей час? Найбільшим викликом для області, для всіх мешканців, для буковинців стала нова реальність, яка називається «Війна на знищення українського народу». І це те, що ми намагалися відвернути всі попередні роки нашої війни з 2014 року. На превеликий жаль, всі зусилля дипломатів Європи, світу, українські, вони були знівельовані брутальним наступом, і тому у нас сьогодні єдина домінанта в нашому житті цілої Буковини, як і всієї нашої вітчизни, це визволення від окупантів. Все інше – це похідне. Похідні – це так само явище, яке називається внутрішня міграція. І Буковина стала другою домівкою для багатьох тисяч українців, наших співвітчизників. І якщо президент Польщі в українському парламенті зазначив, що біженці у Польщі не є гостями, то так само я хочу зазначити, що і у переселенців на Буковині не є гостями, вони це отримали другу домівку. І я вважаю, що відносно безпечна територія, куди ще не впала жодна російська ракета, тому що військово-повітряні сили України двічі збивали ракети над нашою територією. Тому сьогодні можемо говорити, що наша територія є можливістю розвивати економіку. В область переїхало понад 100 тисяч вимушених переселенців. Як організували логістику, щоб цих поселити? Це добра взаємодія місцевої влади з центральною владою, з нашими колегами із інших обласних військових адміністрацій. Евакуаційні потяги доправлялися і до Чернівців, але так само і автобусами. І я би хотів зазначити, що у відмінності цих потоків в перших днів і тижнів війни ви пригадуєте, наскільки були вщент завантажені наші дороги величезними колонами, а коли потім ми запровадили ще комендантську годину, вимушене перечікування на контрольно-пропускних постах. Потім воно все змінилося, стало більш організовано, і люди вже їхали не автівками переважно, а потягами. І ми маємо обласний координаційний штаб, який координує. Ми вже точно знаємо, яка громада, конкретно голова громади, прибуває на залізничний вокзал, зустрічає автобусами, переселяють, дають прихисток. І я вважаю, що ця робота у нас була організована і триває на дуже добру оцінку. Яка громада, окрім Чернівецької, прийняла найбільше переселенців? Я би хотів змістити акценти у вашому питанні і говорити не про кількісні показники, а про якісні. Коли я буваю в громадах, які є меншими за розмірами або мають меншу кількість внутрішньопереміщених осіб, але я бачу, з якою щирістю, якою готовністю допомагати вони там працюють, для мене це є рівнозначні показники. Тому я не хотів би тут виокремлювати, у кого більше, у кого менше, а головне – це ставлення до людей. В області планували поселяти вимушених переселенців в переобладнані будинки та викуплені квартири. Скільки такого житла є зараз? Це процес, який повинен лише початися, він повинен тривати, війна ще триває. І цей процес з координацією нашого Офісу Президента України, а також і уряду України, буде реалізовуватися в наступні періоди, оскільки все дуже динамічно змінюється. Тому наразі більшість цих внутрішньопереміщених осіб, наших співвітчизників, вони розміщені в комунальних установах, переважно в освітніх закладах, у громадах, в різних гуртожитках, там, де були вже організовані місця. Або також, і я хочу подякувати кожному, хто у приватних помешканнях прийняв людей, тобто скористався програмою прихисток. В область також переїхало близько 100 підприємств. Що для області відкривають ці компанії, тобто які можливості? Я хочу подякувати тим підприємствам, які обрали Чернівецьку область для такої релокації.
Зазначу, що це все відбувалося у дуже дисциплінованій, строгій координації з Міністерством економіки, з національною платформою. Підприємства реєструються там. І з іншого боку, обласна військова адміністрація, наш департамент регіонального розвитку ініціативно запрошував ці підприємства до нас. Хочу наголосити на тому, що це, з одного боку, тимчасова релокація. І ми віримо, що після перемоги визволені міста, регіони знову будуть мати свої підприємства на постійному місці дислокації. Для нас це шанс познайомитися з новим видом бізнесу, з новими видами промисловості. Адже до нас переїхали і машинобудівні підприємства, і науково-виробничі підприємства, і різні інноваційні стартапи. І тому, мені здається, це дуже добра синергія, і потрібно буковинському бізнесу скористатися присутністю колег. Це найвідважніші люди поряд з Збройними силами. Чи сплачують податки ці підприємства в області? Такі підприємства як сплачували, так і сплачують податки за місцем постійної реєстрації. Я вважаю, що в цьому є справедливий сенс, і ми його абсолютно дотримуємося. Не можна користатися скрутою в інших регіонах і змушувати підприємства, які переїхали до нас, релоковані, щоб вони перереєстровувалися в нас і сплачували місцеві податки тут. Це буде нечесно, несправедливо і це не по-людяному. Тому якщо підприємство переїхало з області, до прикладу, Сумська, Чернігівська, беремо Запорізька, будь-які Миколаївська, Херсонська, то все ж таки податки повинні також і бути на тій території, адже в них потреби у відбудові значно більше, ніж у нас тут. Тому це є дійсно прихисток сьогодні. А коли будуть створені філії, можливо, такі підприємства захочуть залишитися назавжди, відкрити своє представництво. Тоді вони тут зареєструються і будуть сплачувати податки до нас. Скільки робочих місць створено через переїзд цих підприємств на Буковину? Однозначно, мова йде про тисячі нових робочих місць. Я хочу сказати, що дуже активно нам допомагають центри зайнятості, і які активно шукають фахівців. Ви знаєте, що у нас на Буковині досить велика була тенденція до робочої міграції. Фахівці виїздили за кордон, працюють за кордоном. Тепер величезна кількість наших буковинців воюють у Збройних силах. Тому знайти добрих кваліфікованих фахівців не так легко. А це є дуже часто підприємства, які потребують саме кваліфікованої робочої сили. Тому така взаємодія всіх рекрутингових компаній, центрів зайнятості, вона дає можливість тим людям, які сьогодні тут проживають, і особливо так само для внутрішньопереміщених осіб, знайти роботу і мати де зробити свій внесок до нашої перемоги. 26 травня ви повідомили, що літак-винищувач збив над Буковиною російську ракету. В розмові ви сказали, що два рази над Буковиною збивали російську техніку. Чи можете ви детальніше розповісти про другий раз? Ми не працюємо коригувальниками для російського агресора, і уточнювати саме координати, де, куди, що впало, це моветон і заборонено військовим командуванням. Тому хочу попросити всю громадськість не перепитувати, і коли з уст начальника обласної військової адміністрації на офіційних ресурсах є така інформація, прошу їй довіряти і не перепитувати. Давайте будемо адекватними цій ситуації, в якій ми перебуваємо. Тому я дякую Збройним силам України, нашим відважним пілотам, військово-повітряним силам, які бережуть небо над нами. Збили ракету до 26 травня чи після? Він був багато тижнів до цього. Чому тоді не повідомляли про цю першу ракету, що збили? Тому що немає військової доцільності, необхідності ворогу сказати, що ви знаєте, ваша ракета впала саме тут і тут. Цьогоріч маю завершити будівництво КПП Дяківці та Красноїльськ. Чи відома дата, коли мають це завершити? Я би хотів бути головним проєктним менеджером, але, на жаль, уряд України мене не уповноважив. Ми знаємо, як зробити це швидко, але для цього є компетентні органи, відомства, інституції. Ви знаєте, що у нас всі ресурси і фінанси в державі скеровуються виключно для потреб сил оборони, Збройних сил, і це є вищим пріоритетом. Тому коли реально будуть кошти, і чи вони будуть з державного бюджету, або так, як я тиждень тому назад брав участь у міжнародній дискусії, зустрічі, де були і представники Європейського Союзу, і голова Державної митної служби України, і було нам пообіцяно, що Європейська комісія, Європейський Союз профінансують добудову цих двох об'єктів. Як тільки кошти надійдуть, то від двох тижнів до одного місяця всі роботи будуть завершені, КПП будуть працювати.
Наразі заморожені капітальні видатки, відтак робити капітальний ремонт доріг чи будувати великі інфраструктурні об'єкти не можна. Чи планує область залучати додаткові інвестиції для цього? Інвестиції – це або кредитні міжнародні програми, донорські, які беруться під гарантії держави, або можуть братися під гарантії обласного бюджету, якщо це національні якісь такі програми. Наразі я вважаю, що вищим пріоритетом є дійсно це наші військові перемоги, але закликаю органи місцевого самоврядування не ховатися за такими пріоритетами і все ж таки робити поточні ремонти. Лад у домі повинен бути. Тобто, якщо не можна робити капітальні видатки для будівництва нових доріг, нікому не заважає навести порядок у скверах, парках, на дорогах, зробити життя не тільки безпечним, а й комфортним. Вашому заступнику Артуру Монтяну оголосили підозру. Чи відомо вам про якісь порушення в його роботі? Мені про такі порушення не відомі. Мене дивує, як там все викладено. І це виглядає як твір на вільно задану тему, а не реальність. Я особисто не можу в це повірити, у ті підозри, які йому висуваються. Тому я вважаю, що це і частина політичної кампанії з дискредитації обласної військової адміністрації в угоду політичним силам, які мають вплив на правоохоронний блок на Буковині. Тобто це проросійські партії, які сьогодні представлені в обласній раді. Це партії, які опозиційно налаштовані до президента України, до правлячої партії в нашій державі. І для них, очевидно, війна вже закінчилася, і вони вважають, що треба переходити в активну фазу гарячої політичної боротьби, бо бояться, що на наступних виборах вони не переможуть. Тому закликаю відкласти це все до пізніших часів. Я впевнений, що Артур Монтян не використовував швидкі допомоги, які зараз всі перебувають у Збройних силах України. Він їх не використовував, і це просто смішно. Чи будете ви його відсторонювати від роботи на час розслідування? Якщо буде відповідна ухвала суду, ми її будемо виконувати. Якщо ухвали суду не буде, я думаю, що кожен адекватний громадянин України радо співпрацює з усіма слідчими, які мають певні підозри. Тобто це є нормальний процес, чому б ні. На брифінгу ви сказали, що ви та ваша команда піддаєтеся нападу від правоохоронців, а точніше від СБУ. Чому ви так вважаєте? Я бачу повне блокування з боку ТВО, керівника цієї служби у нас в області, який не розуміє, в чому головне покликання. Це збереження єдності, координації. І просто його всі кроки налаштовують мене на таку думку, що це політично вмотивована проросійська позиція. Ви також сказали, що правоохоронці самі вчиняють протиправні дії. Що вам про це відомо і чи звернулися ви до відповідних органів, які мають це розслідувати? Я прошу мою відповідь на брифінгу вчорашню інформацію і сьогоднішні слова розуміти саме так, що я звертаюся до всіх органів розслідувати цю ситуацію. А ми на Буковині живемо у прозорому середовищі, яке скидається на маленький акваріум, де всі про всіх знають про все. І тому це я не відкрив жодної Америки, ніяких таємниць. Кожен буковинець знає, як заробляють правоохоронці, на яких бізнесових схемах, як вони знущаються над представниками бізнесу, які хабарі вони з них вимагають, як ті змушені платити. Це питання грабунку надр місцевого значення, кар'єри нелегальні, це питання грабунку лісів, це питання контрабанди цигарок, це питання наркотичних різних таких мафіозних груп, які збувають і виробляють наркотичні речовини, та багато чого іншого. До всього цього має причетність однозначно вся правоохоронна система, яка не ліквідувала за ці всі роки, а має чомусь дуже багато пояснень неможливості цього зробити. Після вручення підозри вашому заступнику Артуру Монтяну, чи довіряєте ви іншим своїм заступникам і вашій команді? Я переконаний, що кожна людина в українській державі має право на захист своєї честі і гідності, і ніхто не має права поплюжити її репутацію. Скільки гуманітарної допомоги з початку війни відправили на схід з Олімпії? Олімпія – це що? Це гуманітарний штаб.
У нас величезна армія волонтерів, це дійсно справжні герої, ті, які залишилися тут, не втекли за кордон, родичі воюють на фронті, а дружини, сини, сестри, родичі працюють тут волонтерами, багато держслужбовців після роботи, в позаурочний час, цілодобово там працювали, і хочу вкотре подякувати, дякую всі герої, і працюєте не тільки в Чернівцях, по всіх громадах. Зокрема, та інформація, яка мені доступна, і ми знаємо, що з цього волонтерського штабу довкола спортивного комплексу «Олімпія» доправлено було понад 3 тисячі тонн виключно лише продуктів харчування до громад, міст, територій, селищ, сіл, які були в окупації, перебували в окупації, де люди не мали можливості придбати собі продукти харчування, в тому числі і наші Збройні Сили. Вже не говорячи про інші категорії гуманітарної допомоги, як одяг, взуття, спорядження, побутові речі. Тому це була дуже ефективна і суттєва допомога. Чи можете ви відповідати за прозорість передачі гуманітарної допомоги з Буковини в інші регіони? Про прозорість передачі я хочу сказати, що це питання не тільки якоїсь там, не знаю, законності, правопорядку, це питання людської совісті. Заявляєш про те, що буковинці практично нічого тут не залишали, а все, що отримували, відразу доправляли в сміливі водії, сідали на автобуси. Як, можливо, ви цього не знаєте, на превеликий жаль, є жертви серед них, є загинувші, їх обстрілювали, вони потрапляли в полон. І так само це така категорія героїв для мене. Я хочу всім подякувати. Дякую вам, відважні водії. Розкажіть про темпи мобілізації на Буковині у порівнянні з іншими регіонами. Темпи мобілізації, вони високі. Вони виконуються. Ви знаєте, що є в кожній області мобілізаційні завдання, які формувалися ще до початку війни. Вони постійно коригуються згідно потреб діючих сил оборони. І Чернівецька область на підведенні підсумків минулого тижня в оперативному командуванні «Захід», до якого ми належимо, чітко зрозуміла і побачила свої показники. Хочу сказати, що вони не є найвищими, і ми обов'язково повинні підтягнутися. Тому доручення моє і наказ всім центрам комплектування активніше працювати у частині поставки мобілізаційних ресурсів для Збройних сил. Натомість хочу наголосити, що Чернівецька область посідає перше місце в оперативному командуванні «Захід» у поставці транспортних засобів. Чи кількість людей, яких треба мобілізувати в різних регіонах, однакова? В залежності від чисельності населення, від вікової структури, від професійної приналежності, мобілізаційні завдання завжди на ці показники коригувалися і враховувалися. Тому Чернівецька область з області буде значно менше мобілізована, ніж з областей, де живе багатомільйонне населення. Разом з тим, давайте чесно заявляти, якщо це не твоя війна, це не твоя держава. Якщо ти не усвідомив дотепер, що ворог прийшов, аби вбити і знищити кожного українця, то на превеликий жаль, це треба усвідомити вже на сотий день війни. Це війна на знищення, це війна ресурсів. І нам важливо кожен. На Буковині чоловіки завжди з собою мають носити військовий квиток, а чоловіки-переселенці не можуть поселитися в комунальних закладах, не ставши на військовий облік. У небагатьох регіонах є такі вимоги. Чому виникла потреба у нашій області у них? Для того, аби діалог між центрами комплектування і військовозобов'язаними був максимально ефективним і не потрібно було довгих поїздок в пошуках документів, це ж зручно для всіх носити при собі військово-облікові документи і на запит уповноважених до перевірки просто їх надати і показати. Я військовослужбовець, я військовозобов'язаний, я заброньований, чи я навчаюся, і тоді діалог завершено. Отже, це в інтересах обидвох сторін. І хочу наголосити на тому, що обов'язково буде завершена реформа такого оцифрування, діджиталізації, і рано чи пізно у нас з'явиться і запрацює єдиний електронний реєстр всіх військовозобов'язаних. З того часу не прийдеться носити при собі паперові якісь такі довідки. Тероборона Чернівецької області виконує бойові завдання також і поза межами нашої області. Розкажіть про те, як вони забезпечені зброєю та засобами захисту. Бригада Чернівецької територіальної оборони пройшла дуже добрий період формування. Одна з перших, і за це ми навіть отримували похвалу, ще до початку війни, ви пригадуєте, був конгрес регіональних місцевих влад у Харкові за кілька днів до початку війни, і саме там відзначалася Чернівецька область, що ми одні з небагатьох
багатьох, які цей процес успішно не тільки розпочали, а й сформували. Тому все залежить від командира. І у нас надзвичайно спроможний бойовий офіцер, полковник Андрій Цісак, який був учасником бойових дій, починаючи з 2014 року. Це відважний розвідник-десантник, і він спромігся організувати свою бригаду, всі батальйони налаштувати і забезпечити бойове злагодження, навченість. І ті підрозділи його бригади, які сьогодні в зоні виконання завдань, вони так само мають все необхідне для того, щоб виконати ті завдання, які перед ними стоять. Якою була співпраця військової адміністрації з обласною радою та міською радою за ці 100 днів війни? За ці 100 днів війни, ви бачили на початку, завжди міський голова Роман Клічук був поруч зі мною, і це була спільна робота, і вона залишається по сьогоднішній день. Органи місцевого самоврядування зобов'язані взаємодіяти з військовою адміністрацією, і при виникненні будь-яких проблемних питань ми зразу отримуємо інформацію від громад, в тому числі від міста, разом діємо, допомагаємо, і ми працюємо на упередження проблемних моментів. Тому його участь є завжди у всіх наших нарадах. Стосовно обласної ради, обласна рада де-факто на цей час практично не діє через те, що немає в цьому потреби, оскільки функції обласної ради в частині розпорядження обласним бюджетом, фінансовим ресурсом та всього іншого здійснює обласна військова адміністрація і начальник військової адміністрації. Тому обласна рада – це такий політичний орган, який має представництво політичних партій, на превеликий жаль, і також проросійських партій, які не покаялися перед буковинцями, не склали мандати, не вийшли, а просто змінили маски. Час від часу міська рада заявляла про нерівний розподіл гуманітарної допомоги. Це як у випадку з ШВЛами було. Як ви можете це прокоментувати? Час від часу у міській раді є люди, які політично заангажовані і маскують свою бездіяльність або недостатню активність і відповідальність по тих напрямках, з яким вони відповідають, такими голослівними заявами. Смішно слухати. Вважаю, що вся гуманітарна допомога, яка була потрібна, міська рада і отримувала, і в тому числі сама організовувала за сприяння обласної військової адміністрації, були міські гуманітарні штаби, тому якоїсь проблеми в цьому не бачу, а такі заяви, вони лише просто прикривають недостатню фаховість того, хто це сказав. Пане Сергію, дякую вам за цю розмову. Прошу, на другий раз.